Як в Австралії вдалося загасити лісові пожежі? Який антирекорд зафіксували в Антарктиді? І чим Європі загрожує шторм Сіара? Про це та інше далі в нашому огляді. Поліція Таїланду ліквідувала військовослужбовця, який влаштував масову стрілянину. Чоловіка знешкодили в торговому центрі, де він переховувався понад 17 годин. За версією силовиків, сержант Чакрапант Хума спочатку застрелив свого командира і ще двох товаришів по службі. Озброївшись кулеметом, приїхав у місто. На вході в торговий центр почав стріляти в людей і захопив у заручники близько 20 осіб. Загалом у стрілянині загинуло 30 людей. Поранених щонайменше 58. Щонайменше 70 людей, здебільшого діти, постраждали унаслідок ДТП у Чехії. Двоповерховий автобус з'їхав з дороги і перекинувся. За даними надзвичайників, одна людина у важкому стані, 62 зазнали легких ушкоджень. На місце аварії відправили автомобілі швидкої допомоги та бригади рятувальників з сусідніх районів. Боїнг 737 здійснив жорстку посадку у російському місті Усіньськ. Літак прямував із Москви в республіку Комі. Приземлився невдало через несправність шасі. Борт вдарився хвостовою частиною об злітно-посадкову смугу і викотився за її межі. В результаті у нього зруйновані задні шасі, частково фюзеляж і крило. На борту перебували 96 пасажирів і четверо членів екіпажу. Про постраждалих не повідомляють. Новий температурний рекорд зафіксували в Антарктиді. О півдні 6 лютого аргентинська наукова станція «Есперанса» на північ антарктичного півострова відзначила температуру 18,3 градуси вище нуля. Це історичний рекорд з 61-го року. Попередній був у березні 2015-го. Для лютого такі показники на Південному полюсі вважаються аномальними. Зазвичай влітку стовпчик термометра тут не підіймається вище плюс 1 градуса. У Великій Британії вирує шторм Сіара. Вітри швидкістю понад 120 кілометрів на годину накрили узбережжя Англії, Уельсу та Шотландії, а також прибережні зони Північної Франції. Надзвичайники попереджають про загрозу підтоплення через сильні хвилі. В одному з британських містечок вода залила дороги. Через шторм скасували кілька десятків поїздів, спортивні матчі. Аеропорт Амстердама, один із найбільших у Європі, скасував понад сотню рейсів. А в Австралії потужні зливи загасили масштабні пожежі, що вирували у двох східних штатах ще з листопада минулого року. На півночі протягом двох днів випало 300 міліметрів опадів. Востаннє таке було у 98-му, кажуть синоптики. Західне узбережжя накрив циклон Дамієн. До злив додалися і шквальні вітри. Швидкість сягала 200 кілометрів на годину.